Давай повторимо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Отже, повторимо слово портфель. Англійською мовою ми скажемо bag. «бег», «бег», Якщо ми хочемо сказати портфелі, тобто вжити це слово в множині, ми скажемо bags. «бегс», «бегс», Отже, один портфель бег, портфелі – «бегс». Якщо ми хочемо сказати таке речення Це мій портфель. Англійською мовою ми скажемо так: This is my bag. This is my bag. Тепер давай заперечимо, скажемо, це не мій портфель. Це не мій портфель. This isn't my bag. This isn't my bag. І давай запитаємо, чи це твій портфель? Чи це твій портфель? Is this your bag? Is this your bag? Отже, ми повторили матеріал вже нам відомий, тепер вивчаємо новий. Вчимося будувати більш складні речення. Речення таке. Портфель мері біля її парти. Отже, парта слово desk перекладемо, воно нам знайоме. Mary's bag is at her desk. Mary's bag is at her desk. Mary's bag ми перекладемо як Мері портфель, тобто портфель чий? Mary. Mary's bag is at her Мері. Портфель Мері біля її парти. Наступне речення. Давай скажемо: Я беру свій портфель до школи щодня. Я беру свій портфель до школи щодня. Отже, незнайомі слова брати беру. Ми перекладемо це слово як take до школи. To school. Щодня Every day. Отже, I take my bag to school every day. I take my bag to school every day. Я беру свій портфель до школи щодня. Тепер. Давай заперечимо і скажемо, що Том не бере портфель до школи щодня. Том не бере свій портфель до школи щодня. Отже, всі слова нам знайомі. Том дозно так тори. Том bag to school every day. Том не бере свій портфель до школи щодня. Тепер давай поставимо запитання. Запитаємо, чи бере він свій портфель до школи щодня? Чи бере він свій портфель до школи щодня? Будь уважним, англійською мовою ми запитаємо так. Does he take his bag to school every day? Does he take his bag to school every day? Чи бере він свій портфель до школи щодня? Отже, ми повторили вже відомий нам матеріал та вивчили новий.